Є знижки представляють вересневі знижки на Гліці Сет. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Як тільки Україна ударить далекобійною зброєю по Кримському мосту, російські карателі втечуть. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу заявив, що українці на тимчасово окупованому півострові із нетерпінням чекають на рішучі дії ще з осені 2022 року. Як удар по переправі може змінити хід війни? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Жителі Криму все сильніше чекають на впевнені кроки з боку української влади, що призведуть до довгоочікуваного звільнення територій з російського гніту. Дуже багато людей в Криму очікують рішучих дій. І коли запитуєш в розмові, а саме що ви чекаєте, вони кажуть, влучних ударів по Кримському чи Керченському мосту, мосту через Керченський пролив. І це, як вони вважають, там Криму багато людей так вважають, що це викличе вже такі невідворотні процеси і карателі побіжуть з Криму. За словами Чубарова, люди в Криму живуть в очікуванні чогось справді грандіозного ще з моменту звільнення Херсону. Ви знаєте, я візьму на себе сміливість спробувати передати очікування сотень тисяч людей, які живуть в Криму. 2022 рік осінню вони дуже чекали, що активні дії Збройних сил України дійдуть до Криму і розпочнуться події, пов'язані зі звільненням Криму. Тоді не сталося, і в 2023 році ці очікування зберігалися, але зараз вони посилилися, і зрозуміло, що я не можу говорити про якісь соціологічні опитування чи якісь інші такі зафіксовані дані цих які би вимірювали рівень очікування кримських людей. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу зазначив, що кримчани уважно стежать за новинами, які могли б свідчити про скоріше звільнення півострова. Як тільки ми чуємо про те, що постачаються далекобійна, високоточна зброя, а тепер, що ми напередодні отримання дозволів використовування цієї зброї не лише по російських об'єктах, які знаходяться, власне, на території самої Росії, але і по важливих таких транспортних військових артеріях, як Керченський міст, одразу ми думаємо про те, що, можливо, розпочнеться операція по звільненню окупованого Криму. До слова, за даними Інституту вивчення війни, зараз США дозволяють Україні лише удари з використанням американських «Хаймарс». Тобто зараз ми можемо завдавати ударів лише по 20 з 250 об'єктів, які може уразити ракетами «Атакамс». Тим часом президент США Джо Байден заявив, що його адміністрація зараз вирішує, чи знімуть штати обмеження на використання Україною зброї великої дальності у війні проти Росії. Напередодні відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з главами дипломатії США та Великої Британії, на якій він детально пояснив, які саме дозволи прагне отримати Україна. Водночас, видання The Guardian повідомило, що Велика Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Storm Shadow по цілях на території Росії. Ну а ми тим часом продовжуємо далі. Не секрет, що росіяни панічно бояться будь-якої нової зброї, що з'являється в Україні. Найбільше вони охороняють Кримський міст. Якщо спершу намагалися убезпечити споруду баржами, то тепер у мережі майорять фото вже із загадковими спорудами. Металеві йоржі величезного розміру збирають на березі, фото 1. Потім на баржах вивозять у море, фото 2. І за допомогою плавучого крана опускають на дно протоки на відстані в кілька сотень метрів від мосту. Також уздовж Керченського мосту встановлено ряди звичайних бонових загороджень та загороджень із барж. У військово-морських силах натомість кажуть, що висновки робити поки що зарано. Направду, ми дізнаємося, коли вони добудують цей об'єкт, так до кінця може бути 100% вже казати, що це саме. Але ми бачимо так, що він паралельно будує споруди з обох боків.
Це може бути як захисна споруда, так і технічна споруда, так і перехід. Також Плетенчук наголосив, що важливу роль у ліквідації так званих огорож біля Кримського мосту відіграватиме саме природа. На півострові саме починається сезон штормів. Враховуючи те, що наближається сезон штормів, в принципі, ймовірність того, що він добудує в цьому році, дуже низька. І так само постає питання, чи витримається конструкція, в принципі, ті погодні умови, які наступні півроку, там всередині осені, будуть мати місце саме в Керченській протоці. Кримський міст залишається важливим маркером для Росії, оскільки, за словами Плетенчука, фактично російська агресія в Україні почалася з Криму у 2014 році. Тому ворог буде намагатися втримати його, але в той же час готується і до найгіршого сценарію подій. Раніше партизани зафіксували перекидання російського ППО з Криму ближче до Кримського мосту. Колону супроводжували військові машини. Терміново змушені вживати заходів щодо зняття озброєнь з різних ділянок фронту та перекидати військові системи для закриття вразливих місць в обороноздатності. Очевидно, Збройні сили Росії очікують удари по мосту в найближчі місяці і не хочуть залишати системи ППО в Криму після руйнування мосту. Не слід забувати, що переправа через Керченську протоку є головною, ба більше законною ціллю для України. Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі. Угорне запитання, чи може Кримський міст впасти цього року, говорить про те, що вони заплановану роботу з цього питання роблять. Тим часом, поки кримчани очікують хороших новин від України, вони й самі чинять потужний спротив Росії. Про це свідчить і масова відмова брати участь у псевдовиборах до місцевих органів влади, що пройшли 6-8 вересня. За словами активістів руху «Жовта стрічка», хоч Росія і намагалася створити ілюзію легітимності, більшість виборців відкрито проігнорувала заклики окупаційної влади. Кримчани ж не втрачали можливості посміятися із кандидатів, яких висуває Росія. Зокрема, їх називають позориськом, а також вбивцями мирного населення. За словами заступника глави Меджлісу кримсько-татарського народу, на псевдовиборах голосували здебільшого росіяни, яких переселили на окуповану територію. За підсумками двох перших днів голосування, явка склала лише 26%. Нарешті, доклавши протягом трьох днів всіх зусиль, нашкрабили в усьому Криму 44,5%. Охочих та змушених. У самому лише Севастополі 49%. Мешканці півострова повсякчас підтримують акцію «Крим – це Україна» та показують, що вони чекають на звільнення з-під російського гніту. Ба більше, кримчани все частіше слухають та навіть співають українські пісні. Наприклад, у селі Попівка Сакського району компанія чоловіків на повну гучність увімкнула популярну кричалку футбольних фанатів про Путіна. Забувають кримчани і слова українського гімну. У мережі з'явилося відео, як посеред ночі група кримчан в унісон прославляє Україну. У Сімферополі група молодих людей вигукувала українські гасла. На відео, яке виклали у мережу, чути, як вони викрикують посеред міста «Слава Україні!». Жінка, яка, власне, зняла на камеру проукраїнську молодь, у відповідь на такі гасла заявила, що у Криму таким, як вони, робити нічого. Ви ж просто патріоти, що ви нас знімаєте? Київ їжджає.
чучела. Зараз до вами приїдуть, ребят. Подібні дії кримчан неабияк підживлюють віру про те, що наші території будуть неодмінно повернуті. Думку про те, що Крим Росії не дістанеться, повсякчас озвучує і Володимир Зеленський. Крим – це Україна, Крим – це наш дім. І ми маємо йти вперед, доки чужинці не підуть з нашого дому. Невже удар по Кримському мосту стане вирішальним для звільнення півострова? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!